Дату інавгурації парламент може визначити вже завтра. Сьогодні депутатські пропозиції розглядали у комітеті. 3 з 7 проєктів постанов передбачають дату 19 травня, саме ту, якою хоче сам Володимир Зеленський. Які ще варіанти пропонуються і що буде, коли жодна з дат не набере достатньо голосів? Дізнавалася кореспондентка сьогодні Наталя Заморська. Різні дати і місця інавгурації. Один із нетерплячих депутатів пропонує, щоб новообраний президент склав присягу на вірність 17 травня. Серед проєктів постанов, які сьогодні розглянув регламентний комітет, є й така – розбити урочистості на 2 дні – 19 травня у парламенті, а 3 червня на Олімпійському, де можна умістити усіх поважних гостей і шанувальників. Стадіон, де відбувалися дебати кандидатів, узагалі пропонують зробити майданчиком для звітування президента перед народом. Однак у комітеті є до цієї пропозиції зауваження. Проведення засідання урочистого ніби як в 2 етапи. Закон такого не передбачає, тим більше не передбачає проведення 2 рази до присяги президента, а проект постанови передбачає 2 рази складання присяги. Одразу 2 постанови на розгляд регламентного комітету вніс депутат Віталій Купрій, який у парламенті офіційно за Зеленського. Пропонує провести інавгурацію 20 або 26 травня. На запитання сьогодні, чому не 19, як того хоче новообраний президент, відповів – не вірить у цю дату. А його пропозиція залишає Володимиру Зеленському можливість розпустити парламент. Правляча коаліція зробить все, щоб провалити призначення інавгурації в той момент, коли президент ще був Зеленський матиме можливість достроково припинити повноваження Ради. Тому я ще спробував на останній практично день. Я вважаю, що 26-го буде проведена інавгурація травня, то у президента буде можливість скористатися цим правом. Остання з дат інавгурації, які розглядали сьогодні, 28 травня. Депутати, які її запропонували, кажуть, зробили це, щоб унеможливити маніпуляції і слідувати Конституції. Всі оці балачки про те, що він має право запускати парламент, попри будь-які інші позиції, вони нікчемні, тому що вони протирічать діючій Конституції. І юридичних конституційних підстав розпускати парламент у президента немає. У регламентному комітеті наголосили, Володимир Зеленський у своєму листі повідомив, що хоче проводити інавгурацію саме 19 числа. Тому всі інші запропоновані дати перед голосуванням потрібно погодити із новообраним президентом. У підсумку регламентний комітет затвердив усі 7 проєктів постанов. Однак до 2 із них написав застереження, бо у запропоновані у них 17 та 28 травня мають відбутися пленарні засідання парламенту. І якщо депутати підтримають одну з них, їм доведеться голосувати двічі, щоб не порушити календарного плану засідань. Усі пропозиції щодо того, коли проводити інавгурацію, у Верховній Раді найімовірніше розглядатимуть завтра у порядку черговості. І якщо за одну із них набереться 226 голосів, решту на розгляд уже не виноситимуть. Коли ж депутати не підтримують жодної з дат, її може визначити спікер парламенту та погодити із Володимиром Зеленським. Наталя Заморська, Леонід Попович. Сьогодні. Канал Україна.